Президент визначив це як невідкладне. Цей законопроект є елементом, я підкреслюю, системи міжнародних санкцій проти Російської Федерації як держави-агресора. І, звичайно, було б дуже багато списів поломано, розказано нам про зраду, розказано, що цей закон дозволить Моторолі, Захарченку і кому-то там ще прийти в парламент. От, це все провокації. Насправді це є створена завдяки в тому числі жорсткій позиції України, створена міжнародна система тиску та санкцій проти Росії. Вона працює. Ви можете проаналізувати дані росту економіки, росту в лапках, тому що ніякого росту в Росії немає. У нас зараз ріст ВВП більше, ніж в Росії в 3-4 рази. І наше завдання – зберегти цю систему санкцій. На жаль, ми розуміємо прекрасно, що Російська Федерація тратить колосальні ресурси на політичну корупцію, як в Україні, так і, на жаль, за її межами. І ми це бачимо. І дуже багато європейських політиків, європейських партій декларують про необхідність зняття цих санкцій. Для України це буде катастрофа. Саме тому я, і не то що особисто, буду призивати всіх підтримати цей закон як елемент нашої міжнародної геополітики.